Катерина Поліщук, пташка, сьогодні у нас в гостях. Вітаю тебе і дякую, що завітала до нас. У нас є відео, як ми вперше побачились з легендарного обміну. Давай. Я хочу це побачити, я дуже Давай. люблю цей день. В Україну саме головне, мам, яка різниця? Додому. Всьому свій час, я думаю, дадуть добро просто трошки пізніше. Все будемо знати, не хвилюйся. Саме основне, що я вже на своїй землі. Дівчата, вас можна знімати чи не треба? Попробуйте. Ви знаєте, як вас чекали? Просто так, трохи вас погано видно. Нічого. Як? Я вдома. Вдома? Не відчувається? Звичайно. Ну просто це тут кожен листочок такий. Привіт, пташка, ти вдома. Дуже багато шуму, я просто не можу зорієнтуватися. Все, я вас не буду напружувати. Ви потім поспілкуєтесь? Так, звичайно, я своїми тільки за милу душу, дякую. Цей день настав. Так, минуло майже 2 роки, це 21 вересня, це найбільше свято для мене тепер, між всіма іншими. Я знаю, що лінивий лише тебе не питав про полон. Але я дивився інтерв'юшечки, ну вони трошки такі формальні. Є ж речі, які ти не розповідала. І досить прикольні. Давай розкажи просто від себе. От як все відбувалося, можливо, акцентуючи увагу на чомусь цікавому і не акцентуючи на тому, на чому ти не хочеш. От навіть до потрапляння в полон. Там же ж є також важливі обставини. Як це відбувалося? Ну, взагалі, розказати про ці 4 місяці і 1 день мого життя за, там, не знаю, за годину, за день, за місяць складно, тому що там в одній хвилині було стільки думок, що вистачало б, мені здається, нормальній людині на рік. Саме складне було взагалі рішення йти в полон, тому що ну, я знала, що мені буде не солодко ще до того, як я стала медійною. Як я стала найбільшим ворогом всіх росіян, до того, як там про мене вірші росіяни почали писати, це мене так умиляє. Ти знаєш, що вони казали, що в тебе на гвинтівці насічки ти робила, скільки ти вбила росіян? Звичайно, знаю. Я взагалі, дітей, які йшли, тільки там різняться версії. Чи по воду, чи по хліб. Я, ну, типу, не знаю, але точно дітей. Ні, за бабушек нічого не говорили. Вони ще дуже люблять, коли бабушок розстрілюють, чи дідушек. Ну, те, що вони люблять, що всіх розстрілювати, це я помітила. Але ну, я знала про свою славу серед них. І ще так наші медійники спрацювали шикарно, вони розказали і про моє татуювання. Тобто я бачила пости російські про мене. Єдине, що вони знали, що в мене отут родимка. Все. Вони не бачили ні кольору волосся, вони не знали імені, не знали прізвища. Чому вони взагалі про тебе говорили? Тому що вони знали, що ти там знаходишся, про це розповіли наші медійники. Вони знали, вони бачили, який це вплив, що в Україні це вибух відбувся не тільки в Україні, в всьому світі. Тобто почали шерити моє відео, почали, типу, от пташечка, от, ну, якби, ну, ти сам знаєш, яке це реально медійно дуже сильно зіграло, і це один з таких 3 китів, який Азовсталь, ну, типу, це одна з тих історій, якими Азовсталь дуже, дуже класно поширювалася світом, бо світу було, в принципі, як і зараз, чхати просто на ситуацію, світ бачить обличчя. Але картинка, так, світ чіпляє, якщо це цікава картинка. І ти була, ну, в цій картинці, скажімо так, одна з головних персонажів. Так, я це розуміла, я знала, яку це роль має для України і українців, але я знала, що попадатися живою мені, в принципі, не можна. Ну, і коли це взагалі хлопці поширили, це взагалі без мого відома вони це запостили, потім просто посміялися, привіт, тебе знає весь світ. Я тоді ще не було навіть думки про те, що в полон будемо здаватися. Я ще на початку березня змирилася, що я тут залишуся і загину. Тобто для мене це було, прикольно, українці будуть мати, типу, мотивацію і, ну, якби мої батьки побачать, що я жива, що в мене все добре. Що я співаю, що я там не сижу, не ридаю в куточку, в принципі, це і було правдою. Але от коли стало таким гострим питанням те, що ми повинні здатися в полон, в почесна евакуація через полон. Це в нас так звучало. Як це було? Можеш? Як вам повідомили про це? Ну, я знаю про те, що на одному з бункерів, де було найбільше людей, найбільше поранених, був Редіс, що він спілкувався. Туди ходили наші хлопці з мого невеличкого бункера.
з якими я працювала найбільше, вони ходили, вони були присутні, я цієї розмови не чула, тобто вони прийшли, передали всю інформацію. Прийшли вони чорніші ночі, вони, розповідали, звісно, те все, що нам обіцяли, але, ясна річ, були не те, щоб сумніви, але ми знали, з ким ми воюємо. Були обіцянки про те, що це буде санаторій просто для нас, ми будемо жити там в кімнатах по четверо, будемо між собою всі спілкуватися. Я виходила зі всією своєю медичкою, тому що нам пообіцяли, що медики будуть працювати, надавати допомогу своїм пораненим, що ми будемо повноцінно функціонувати. Тобто ми просто будемо 3-4 місяці, найменше це поранені, їх відразу обміняють, віддадуть. І ми будемо працювати, будемо жити, будемо класно харчуватися, в нас там будуть ліжка, ми будемо комфортно собі перебувати, просто під контролем Росії. Це, звісно, все звучало для нас, просто ми в вогні бою, в нас все вибухає, ми всі в крові. І тут якби така звучить ідея, ясно, для людей, які мріяли про турецький корабель, який нас забере, чи про те, що нас всіх зможуть евакуювати вертушками, це звучало як надія. Для людей, які боролися в будь-якому стані і вилазили постійно на поверхню, це звучало як бред, і ми розуміли, що нам дупа просто. Але був такий момент, що для нас була умова, що повинні, принаймні нам так говорили, повинні вийти всі. Тобто списки подали, ви повинні, якщо ви не вийдете, ви підставите, і там ла-ла-ла, тому подібне, там ніяких самогубств, ніяких самоволок і тому подібні речі. І, звісно, це було дуже складне рішення, тому що я ще спочатку я мамі сказала, що мам, сорян, ніякого полону, пробач, тобі з дочкою не пощастило, але я своє рішення не зміню. І це була моя чітка позиція, і я це знала, я до цього була готова, бо реально в Маріуполі померти було взагалі не найстрашнішим, що з тобою може статися. Це було, як попити води. Рідко, але може бути. Тому таке було складне рішення, але хлопці мої, друзі, офіцери, вони вже, частина з тих, про кого я говорю, вже, слава Богу, вдома, а про тих, хто там, я не буду говорити, їх згадувати взагалі, в плані якихось там наших розмов чи імен. Але хлопці, які повернулися, була в нас розмова з одним з них, і він сам росіянин, і він вже вдома, і він... дезертир з російської армії ще там до 14-го, і він з 14-го воює за Україну, тобто максимально крутий чувак. І він сказав, я не можу, я офіцер, я не піду в полон, я знаю, що мені буде, хай хлопці йдуть, ти йди. І я кажу, ти сцикло. Він каже, тобто, це офіцерське рішення. Кажу, в даній ситуації ні, ти посилаєш своїх людей на тортури, а сам, ти тікаєш. Покажи їм своїм прикладом, що, щоб хтось з них та й виживе, хтось з них прийде додому, до своїх сімей. Буде тяжко, ми вернемося травмовані, биті, нещасні, але ми вернемося, ми будемо продовжувати нашу боротьбу. Я кажу, я піду, і це такий був момент для мене переломний, коли я перший раз для себе взагалі допустила думку, що я піду в полон. Це було декілька днів у нас оце обдумування. Я кажу, я піду, тому що я не сцикло. Я покажу хлопцям, бо хлопці дуже сильно не хотіли, і всі були налаштовані на дуже погане рішення. І я телефонувала до мами і казала, мам, я кажу, ти не готова до того, хто повернеться. Вона каже, я витримаю, доця, я все витримаю. І вона зараз дивиться, мам, привіт. Вона своє слово дотримала вже 2 роки, вона вигрібає разом зі мною плече в плече всі наслідки, і вона в мене молодчинка. І це було такі 2 моменти, які змусили мене змінити своє рішення. І тоді почався треш, самий важкий момент в моєму житті, бо Маріуполь був для мене тим, до чого я йшла все своє життя. Я завжди знала, що я для цього народжена, і коли почався Маріуполь, я така, ось, настав мій час, включився режим Рембо, і я така, я рятую цей світ, хлопчики поранені до мене. А тоді почався треш.
Ну, коротше кажучи, вони примусили тебе і всіх тих, хто не хотів здаватися, фактично вони примусили колективною відповідальністю. Колективною відповідальністю, тому що всім буде погано, єдина умова, що ви вийдете всі. Ну і ясна річ, що була ще частина умов, ми здавали всі там кошти і цінності, які в нас були, я так розумію, це теж була, ну якби вони, ну тому що багато було маріупольчан серед азовців, серед морпіхів, які з дому, коли йшли, забрали там золото, забрали всі кошти, свої заощадження, і ясна річ, що нам обіцяли, що нам це все віддадуть. Ну, я про це кажу, друзі, забудьте, це бред. Але, ну, як ясно, що вони ще й на цьому нагрілися непогано. Бо все-таки, ну, 3,5, здається, тисячі вийшло у нас, чи 2,5 тисячі, я вже, зараз все вже плутається. От, але, якби, вони обіцяли дуже багато, але, ну, в мене в моїй 20-річній юній голові було вже чітке розуміння, що, ну, блін, народ, кому ви вірите? Просто моліться, щоб хоча б поранених і жінок, я не знаю, це ніколи не відносила до тих, кого треба рятувати, але я казала, ну, типу, хлопці, є поранені, є, типу, жінки, які там немає в них режиму Рембо і готовності помирати, яких чекають дома діти. Ну, типу, хоча б вони повинні вижити. Ми можемо включити бійців, сказати, ні, ми на це не погодимося, ми помремо тут. Окей, ви маєте право приймати таке рішення за пацанів, які без ніг лежать. Ну, типу, візьміть свої в руки і, ну, типу, врятуйте хоча б їх. Хто виступав гарантами того, що ви будете жити в санаторії? Ти знаєш про це? Моя любов виступала гарантами. Моя платонічна, на жаль, платонічна любов, тому що інтимні стосунки в нас були тільки з їхньої сторони, тому що вони нас дуже жорстко обманули. Червоний Хрест. Червоний Хрест виступали гарантами, і нам на цьому наголошували на кожному кроці. Коли ми потрапили в полон, то з цього просто ржали росіяни самі, казали, ви, типу, дебіли, ви повелися на це. Ну, типу... Ви, типу, повелися на Червоний Хрест? Так, ну, типу... Ну, тут по Червоному Хресту у нас цікава ситуація, тому що вони та самі вийшли з Маріуполя. Красавчики. Лучі просто. Наша делегація надалі не може працювати в Маріуполі. У місті для цього вже не було оперативних можливостей. І це причина, чому вони вчора вирішили вийти з Маріуполя разом із тисячами інших людей. Наразі ми не можемо надати жодної громадської допомоги, зазначив Петер Маурер у відповідь на запитання журналіста НВ про те, чому працівники організації покинули одну з найгарячіших точок України. А якого це числа було, я просто зараз... 17 березня? О, тоді, коли розбомбили госпіталь, і я в ньому була, і мій найкращий друг 2 години помирав в мене на руках, Червоний Хрест просто звалив. І коли пропонували виїхати мені, я, 20-річна гівнярка, лишилася, тому що моє призвання рятувати людей. А Червоний Хрест, які такі всі класні, так всіх рятують, там, де їхня потрібна допомога, вони звідти звалюють. Ну, звісно, ми всі можемо працювати в безпечних і спокійних умовах. Стоп, я не зрозумів. Вони заходили на Азовсталь, представники Червоного Хреста? Ми ще тоді не були на Азовсталі. Де ви були в той момент? Це був ще шпиталь. 17 числа розбомбили госпіталь Маріупольський. І це було в місті. Я їх не бачила взагалі, їх не було ні в госпіталі, де надавали допомогу пораненим цивільним і військовим, і всім на світі. От. А я їх не бачила, взагалі не знала, що вони є. Про цю всю тришанину у нас був насправді повністю обмежений інфопростір, у нас був вакуум просто інформаційний. От. Але, ну, мене, звісно, це все обурює, тому що Червоний Хрест, ну, це, здавалося б, ті єдині, хто міг би в тій ситуації щось зарадити, і вони мали б, ну, вони ж, типу, недоторканні всюди, і всі ж їх поважають, якби Росія ж теж, якби, ну, не поза цими межами. От. І це якраз ті, хто б'ють себе в груди і завжди кажуть, що неймовірно потрібні в цьому світі. А виявляється, це взагалі безполезна організація, яка в тих питаннях, де треба рятувати людей, ну, якби... їхнє життя. Ні, так вони, виходить, вони взяли на себе певні зобов'язання тим, що вони пропонували вам здачу і обіцяли вам, що буде санаторій, а потім самоусунулись від подальшого контролю вашого. Скільки разів ти особисто бачила представників Червоного Хреста, будучи в полоні? Єден. Це було в день
в день здачі в полон, коли нас приймали, коли нас вже оглянули, це є відео прекрасне, де я рахую гроші в гаманці. Давай подивимось. Це, до речі, не мої були гроші, мені хлопці просто дали, кажуть, ну, може, ну, санаторій же ж буде, може, десь вийде щось там цей. Тепер купити. Зрозуміло. Так, Тепер зрозуміло. так. Ви не йшли в полон. Вам гарантували санаторій. Звичайно. Ви так і йшли. У нас була почесна евакуація, почесна, тому що метою цієї евакуації Редіс пропонував, давайте ми віддамо полонених і жінок, поранених і жінок, а ми залишимося далі тримати оборону. Ну, не було вже чим, не було ні зброї, не було ні їжі, ні води вже давно. Але пропонував, тому що Редіс розумів, що так намахати азовців не вийде. Тому що реально азовці вони завжди були заточені на боротьбу до кінця. Це рекси, які завжди йдуть до кінця. Я дуже їх поважаю і дуже давно вже з ними знайома, ще до повномасштабного задовго. Але намахати, на жаль, вийшло, тому що дуже багато пообіцяли. Тому що колективна, я ж кажу, тут якби колективна відповідальність і взяли цим, але взяли знову ж таки гаранти. Просто суть в тому, що до Червоного Хреста не було б питань, якби вони взагалі не вписувалися в цю історію. Так. Можна було б якось зрозуміти, що їх там не допустили, коли вони склали лапки, і сказали, що, нас не допустили, ми не маємо до цього жодного відношення, ладно, ми лохи, але ми не можемо тут нічого зробити. А вони були присутні, вони нам обіцяли, вони заходили в наш автобус, це була іноземка і з нею був перекладач, і вона нам кревно просто клялася, що все з нами буде добре. Нас просто, нас записували, це ж представники Червоного Хреста, щоб рідним там повідомити. А потім виявлялося, що там велика частина з нас взагалі не були підтверджені, хоча Червоний Хрест, І кілька таких моментів, коли, я не пам'ятаю, це, мабуть, з півроку тому вийшов звіт Червоного Хреста з ООН, чи що, я не пам'ятаю, але, там було така табличка, і там кількість зафіксованих випадків, коли вбивства полонених українськими, і, українська сторона, російська, і там вбивства полонених така-то кількість в українців, полонених така-то застосування фізичної сили, невідповідність умовам Женевським конвенціям така-то кількість, а в Росії 0,0000, тому що нас не допустили. Зашибісь просто. І момент, який мене вибісив найбільше і довів, певно, до єдиної істерики моєї після полону, це коли в мене була якась зустріч, і я йшла там по парку біля пам'ятника Шевченка, і я собі йду, і тут до мене дзвінок з невідомого номера. Я беру слухавку, кажу, доброго дня, це прийшло вже місяці 4 після полону. Доброго дня, Катерина Олександрівна. Ми представники Червоного Хреста. Я така, опа! Думаю, зараз ми з вами поговоримо. І вони такі, ми збираємо інформацію в звільнених полонених з приводу доказів жорстокого поводження з полоненими українцями. Чи є у вас якісь докази? А тоді буквально кілька днів перед тим помер від зупинки серця Сухар. Це азовець, який вийшов з полону, командир батальйону вийшов з полону, в нього просто стало серце, не витримало цього всього. Здоровий мужик. І справа в тому, що... Скільки це вже було після полону? Десь 4 місяці, 5 десь так. Через 4 місяці ти мала їм десь дістати докази, Я мала дістати докази, так. Чудово. Мені цікаво, які... Я їх все більше і більше люблю. В мене істерика була тому, що в ніч, коли підірвали в Оленівці барак 200, я була в сусідньому бараку, там через подвір'я. На момент підриву. В той момент. І ми цілу ніч слухали, як волали хлопці, як по них були кулеметні черги, тому що там викопали перед тим окопи, посадили кулеметників. Це так, звісно, це українська сторона стріляла по цьому. Викопали по них, на них гавкали собаки, їх не випускали з горящого цього бараку. Цілу ніч ми чули, як хлопці волають, цілу ніч ми це слухали. Потім вулиці всі були повністю в крові, а потім цих хлопців, які були середні і легкі поранені, їх заселили до нас на ДІЗО, де сиділи жінки, і в 2 камери. В одній сиділо 50 чоловік, камера була приблизно 6 на 4.
була просто бетонна коробка без нічого. Хлопці були отак стояли. Вони були повністю в стекловаті, всі поранені, нещасні, побиті і без жодної допомоги. Їх заселили прямо до нас в одну камеру, в другій було 45. Камера була взагалі десь 4х3. І вони жили там місяць без жодної допомоги, повністю в скловаті і в нелюдських умовах. Я правильно розумію, що це спеціально був створений барак? Вони знали вже, що вони будуть там знищувати? Барак був обладнаний повністю за 2 дні, за день до того, як відбувся теракт. Заселили азовців, на наступного дня відбулася ця штука. Плюс круг бараку викопали окопів, ні круг іншого бараку жодного не було. Відселили туди 200 азовців, які були відібрані за списком, і це все відбувалося максимально показово. Навіть на зміни позаступали, збільшена в ту ніч, позаступала збільшена кількість конвоїрів, плюс позаступали самі жорстокі, які забивали. Ми бачили це, ми знали, і була не їхня зміна, вони вийшли на зміну, тобто там було все максимально показово. Це було максимально очевидно. І це для Червоного Хреста не доказ. Там довгий час. Я про Червоний Хрест в контексті цієї ситуації взагалі нічого не можу сказати, тому що там був лише ООН. Були представники. Як були? Вони, намагались туди потрапити, і все закінчувалося тим, що їх туди не допускали. А вони хто, ООН чи хвіст собачий? От я ж про це і кажу, що зрештою їм все ж таки довелося просто написати, що так, швидше за все це росіяни зробили, а нас туди так і не допустили. Співчуваю їм. Дуже шкода. Це реально трешняк. Таке відчуття, що з Росією не може впоратись ніхто. Весь світ піднімає лапки і кажуть, ой, а просто нам занадто важлива Росія насправді, тому що вони нам приносять багато бабок. Не може чи не хоче, от в чому питання. Тому що бабки, тому що шлунки, Шестус казав, шлунки на ніжках. Тому що Росія це дуже вигідна їм в плані економіки. Нащо свариться з Росією? Насрать на Україну, українців і їхніх дітей. Тут, знаєш, якщо взяти хронологічно, коли ти кажеш, якого числа останній раз в Маріуполі ти бачила Червоний Хрест? В день здачі в полон я 20-го, здається, 20-го, там декілька днів було, чи з 18 по 22, чи якось так. Ми виходили 19 чи 20 числа, я їх бачила в автобусах. Наскільки я знаю, вони заходили в автобуси до всіх полонених, тобто новоіспечених. Ага, тобто при здачі в полон представники Червоного Хреста були там на місці. Так? Так. 24-28 лютого, те, що з відкритих даних ми знаємо, 22-го року, росіяни підступили до Маріуполя зі сходу, півночі та заходу. 1 березня місто вже перебувало у повному оточенні, світла і зв'язку практично не було. 14 березня запрацював так званий гуманітарний коридор. 15 березня коридор для цивільних автомобілів. Серед тих, хто встиг організовано покинути Маріуполь, були співробітники Міжнародного комітету Червоного Хреста. У повному складі, я так розумію, що все ж таки не в повному складі, якщо вони були присутні на... Я думаю, вони туди заїхали. Суть в тому, що вони не могли там перебувати. Всі місця, які були там підконтрольні України, вони або перебували на підконтрольній вже Росії території Маріуполя, бо на Азовсталі їх не було. Вони заїхали на здачу, вони заїхали чистенькі, гарненькі, виглажені. Вони заїхали на саму здачу, тобто вони не перебували в Маріуполі цей час. 17 березня ці слова, які ми вже давали, я їх вже зачитав, виведу ще раз один. Це цитата на прес-конференції президента МКЧХ Петер Маурер виправдав цей чинок саме таким, що вони не могли більше там перебувати. Це було 17 числа, 17 березня. А вже 24 березня, дай нам ще, будь ласка, один скріншот, який у нас є. Цей самий Петер Маурер потрапив до Москви вже 24 березня. У Москві відбулися переговори президента Міжнародного комітету Червоного Хреста Петера Маурера та глави МЗС Росії Сергія Лаврова. За їх підсумками, глава МКЧХ оголосив про запит на відкриття офісу в Ростові-на-Дону.
для покращення роботи організації на сході України. Вони заїхали з Росії до нас, не заїхали зі сторони Росії. Про це в четвер 24 березня інформують російські медіа. Я хотів би заручитися вашою підтримкою у тому, що стосується зміцнення логістичної структури в Росії, щоб покращувати нашу роботу на Донбасі та інших частинах України, які перебувають під контролем російських збройних сил. Для цього ми надіслали запит на відкриття відповідного офісу в Ростові-на-Дону, сказав Маурер, якого цитують РБК та російські урядові інформагентства. Ну і є фотографія, де вони стоять з Лавровим. Я прошу подивитися, звернути увагу на абсолютно щасливе обличчя, таке щиро щасливе обличчя Маурера, дійсно ніяких проблем. І вони думають лише над тим, щоб відкривати нові офіси в Росії для того, щоб покращувати логістичне сполучення з так званими ЛНР і ДНР. За це вони якби піклуються. Плюс ми маємо безліч підтверджень тому, що весь цей час на території так званих ЛНР і ДНР вони знаходились, вони возили туди грузи гуманітарні, автомобілі МХЧХ у станиці Луганській 2015 рік. Але до Оленівки вони так і не змогли потрапити. Тобто, ну, я так розумію, що ця організація просто повністю співпрацює з Росією і в інтересах Росії. Наскільки я просто знаю, усвідомлена з тим, якими мають бути такого роду організації, вони не мали би співпрацювати з терористами і працювати на їхні інтереси. Але, як бачимо, гроші і фінансова зацікавленість вирішують в таких моментах теж дуже немало питань. Згідно до Женевських конвенцій, вони мають бути нейтральними. Вони не дотримуються Женевських. Вони З приводу поводження з українськими військовополоненими не був дотриманий жоден з пунктів Женевських конвенцій. Жоден. Ні про умови, ні про ставлення. Взагалі ні про що. І це не забезпечив Червоний Хрест, за який він вписувався, і якби Червоний Хрест мав би бути гарантом дотримання в будь-яких умовах. І як ми бачимо по умовах поводження з російськими військовополоненими, яких ще й дуже сильно захищають, якщо там десь метраж трошечки не збігається чи ще щось, їм некомфортно. Паркани обмірюють паркани. Мені просто дуже хочеться, щоб вони заміряли розміри тріщин в кістках наших хлопців, заміряли розміри синяків і взагалі розміри і вагу, яку втрачають наші хлопці за місяць перебування в полоні. Я мрію, щоб їх всіх посадили хоча б на один день в ту срань, і щоб вони пережили хоча б один день того, що вони гарантують. Тобто ти маєш на увазі, що вони, в принципі, були присутні, заїхали з російської сторони, були присутні при тому, що як ви здавалися в полон. Гарантований їм, як санаторій. І вони далі мали можливість впливати на ваше утримання в полоні. Тобто дотриматися своїх слів. Да? Ну, якщо вони так дружать плотненько, і якщо вони могли з російської сторони, вони не заїжджали з української. У них офіси відкриваються. У них не було жодних проблем до нас коли потрібно, їхній голова зустрічається з Лавровим, вони ручкаються, все нормально, вони відкривають офіси. Коли потрібно, вони присутні при здачі в полон. Коли потрібно, вони кажуть, що здавайтесь в полон, і їхні слова всі чують. Тобто, коли потрібно було, щоб ви здалися в полон і це проконтролювати, їм це було цікаво. Далі їм перестало бути це цікаво, далі вони їдуть, ручкаються з росіянами, відкривають нові офіси, а вас в полоні. Так, мені просто хочеться, знаєте, щоб їхній цей президент Червоного Хреста просто одну ніч побув і послухав, як тривають ночі в Оленівському ДІЗО хоча б. Я вже не говорю про Таганрог, я вже не говорю про решту колоній, де взагалі відбувалося пекло. Я можу говорити тільки про те, що я бачила особисто, але те, що бачили і переживали мої друзі, які пробули трошки довше, і в інших колоніях. Просто, щоб вони хоча б послухали і вийшли звідти здоровою психікою, хоча б це. Навіть не кажучи, що їх не бити, їх не треба їх бити, просто хай послухають. Протягом 2018 року Міжнародний комітет Червоного Хреста доставив на окупований Донбас декілька багатотонних партій гуманітарної допомоги. Дані ДПСУ.
Крім того, через Новотроїцьке в напрямку тимчасово окупованої території України прослідувало 5 вантажних автомобілів з гуманітарним вантажем від Міжнародного комітету Червоного Хреста та Посольства Швейцарської Конфедерації в Україні. Автівки перевозили більше 50 тонн вантажу, серед якого будівельні матеріали, автозапчастини, медичні препарати та харчові набори. І є фото перетину кордону. Ну, не знаю, чи важливо, чи не важливо. Значить, суть в тому, що так, це навздогін моїм словам про те, наскільки багато вони возили в так званій ЛДНР, і що вони там були присутні, але знову ж таки, вони там були присутні лише тоді, коли це було вигідно Росії. Ну, класно, вони росіянам возили, і росіяни мали що смачненького поїсти і відправити додому. Не лише, але й полагодити автомобілі. Звичайно, поїзди, ну, російській армії потрібна допомога Червоного Хреста, безмежно, беззаперечно. Ну, вони підтверджують, в принципі, всі найгірші передбачення щодо них. І ну, у нас нещодавно пройшла, ну як у нас, у родичів військовополонених наших, морпіхів, зокрема, прийшла нещодавно акція. Можливо, вони навіть до мене дослухалися трошки, тому що у мене було відповідне відео, яке я адресував всім родичам військовополонених. Вони звертаються до мене, типа, ти спілкуєшся з орками, значить ти зможеш нам допомогти. Ну, якби це так не працює, тобто... Але вони стукаються в всі двері. Так, вони, ну, я абсолютно розумію їхню емоцію, і тому кажу, я не впливаю там на списки, тим більше там їх не формую, але я розумію, що те, що ви стоїте на Майдані, вибачте, це, ну, з моральної точки зору, можливо, для вас це і нормальна історія, але з практичної точки зору це нічого не дає. І якби ви пішли, постояли би так само просто під офісом МХЧХ, то, можливо, це щось і дало б. І після того, як вони туди прийшли, я побачив, як представники МХЧХ трішечки, я так побачив, я буду зараз м'яко говорити, в їх очах щось почалось змінюватись. Я думаю, що це безумовно, про це безумовно потрібно продовжувати говорити і продовжувати потрібно от такі от акції. І на цьому, в принципі, тему цю можна закривати. Ну, я хочу ще сказати з приводу того, що змінилось, не змінилось. Я думаю, на них треба продовжувати тиснути. Та ні, і камінь вода точить. Але з приводу акцій на Майдані, я скажу зі сторони сімей полонених і зі сторони самих полонених. Для нас важливо знати, що за нас борються, коли ми виходимо, і коли до нас доходили слухи про всі акції. Ми знали, росіяни нам про це говорили. Так ця акція, я розумію, під МХЧХ, про неї знає вже весь світ. Звісно. Я просто за те, що будь-яка акція, будь-які мітинги, і мирні, і мовчазні, і будь-які, вони дуже важливі для підтримки. Так, ну, насправді, я розумію, що в цій великій машині і структурі з приводу обмінів сам мітинг не дасть великої користі, але як підтримка сімей і підтримка самих полонених, це, мабуть, найбільше, що може вплинути. Я повністю підтримую все з тобою сказано. Я просто кажу, якщо це ще робити з переводом в практичну площину, тобто якщо це поєднувати з тиском на відповідні органи, які беруть на себе відповідальність, і якби вони ж назвались гуманітарною організацією, вони ж прописані в Женевських конвенціях, вони ж їм слідують, не я. І якщо поєднувати мали б слідувати, поєднувати це з тиском, прямим тиском на них, а ми не приховуємо, що це, що ми намагаємося тиснути з вимогою виконувати свої зобов'язання. Тому що, в принципі, там же ж багато і ніхто в них не просив. Для початку дайте звіт про те, що вас не допускають в російські колонії. Тобто напишіть конкретно. От ти кажеш 00000, тому що начебто не допустили, да? Окей, а в які не допустили? В які конкретно ви стукались? В які ви намагалися? А їх там просто дуже багато. А жодного звіту. Жодного. І Лубінець ще в 2022 році писав, як представник уповноважений Верховної Ради по правам людини. Звертався в МКЧХ, що якщо вас не допускають, в якій саме колонії вас не допускають, в якій формі вам відмовляють. Тобто всі ці запити були, але вони просто банально
не хочу. Вони кажуть, типа, що ми таким чином будемо казати, хто хороший, хто поганий. Ми не можемо Так. цього робити. Серйозно? Ну, вони просто таке відчуття, що їхній президент подзвонив десь там до їхнього російського якогось уповноваженого, сказав: Сань, слухай, давай ми, може, заїдемо. Він такий, та не надо. Він такий, ну ладно. Ну, тобто і на цьому все закінчилося. Ми не просимо давати оцінок, хто хороший, хто поганий. Ми просимо Вони це дати роблять. факти. Вони це роблять, і поганими вони вважають нас, бо вони допустили нас, і у нас паркан не того кольору. Виходить, що так. Якщо про полон, ну, знову ж таки, я думаю, тебе про це вже питали 100 разів, але з'явилося там 1,5 хвилинне відео з тобою, з полону, де ти говориш українською мовою, де ти говориш про те, що ти не хотіла йти кухарем, тому що ти погано готуєш, і не хотіла йти артилеристом, стрільцем чи снайпером, а пішла ти саме медикинею, тому що ти вважаєш, що на цій посаді ти приносиш максимум користі, якщо я правильно все пам'ятаю. Так, і ще мені соромно перед мамою. Вони запитали, за що тобі в твоєму житті соромно? Ага. Кажу, те, що на відео матюкалася, бо мама бачила все. Ну, тобто, це єдине, що вони змогли вставити. Ну, тому що я більше нічого не говорила. Скільки реально тривало твоє інтерв'ю? Те інтерв'ю, саме з якого вирізали, це було коротке інтерв'ю, воно тривало десь 3 години. Ні, серйозно, тому що найдовше моє інтерв'ю тривало більше 6 годин. Це були такі мразі, вони їли переді мною шоколадку. Тварі просто. Блін, ні, це жарти, це правда. Вони... Ні, що жарт? Ну, мразі. Ну... Ні, те, що вони мразі, це ясно. Я просто про те, що це такий був такий легкий, ніжний, але максимально очевидний, тому що вони там їли цукерки, причому вся команда так в один момент починають розгортати ці цукерки, пити солодку воду, вони такі прям кайфушечні. От. Ще, в них була дуже... Ну, а в тобі, звісно, що не то, що солодко, нормально їсти нічого не давали взагалі, Ну, правильно? так. Тому, звісно, найбільше тоді в той момент хотілося, взагалі не в той момент інтерв'ю, а взагалі хотілося дуже цукру, бо і в Маріуполі якби не сильно тим мали. А тут, для мене це було просто смішно, це для мене навіть не було ніяким ні методом тиску, ні травмою, нічим, тому що мені було смішно. Ну, ти викупала, що це така дешева Звичайно. маніпуляція, такий дешевий спосіб тиснути? Мені було кайфово в полоні в тому моменті, що я, якби свідомість чиста, ти не маєш ніяких задач, крім як аналізувати. Аналізувати, там, планувати, думати, обдумувати. І свідомість працювала як годинник в той момент. Я дуже чітко викупала кожне їхнє слово, кожен їхній метод, кожен їхній рух. І це було дуже смішно, бо це було максимально примітивно, бо вони, вони думали, що я почну плакати, що я почну про це за що. Та мені насрати на цю цукерку. Ну, вони на це, можливо, і розраховували, але вони ж, якби, знаєш, рахують по собі. Вони рахують по собі, і, може, знову ж таки, вони рахують по тому, що було багато, правда, жінок, і багато жінок дуже сумували за своїми дітьми. Були, знову ж таки, взяти, наприклад, кухаря якогось, там дівчинка, яка працювала кухарем, чи там жіночка. У нас була жінка, якій було більше 60 років. Тобто це одне. А вони сподівалися, що зі всіма працює одинаково. Вони думали, що там буде на всіх. Хтось хотів курити дуже. Я на той момент не палила, мені взагалі було чхати, що вони там пробували маніпулювати цигарками. А залежність це взагалі страшна, тому що людей плавить дуже сильно без цигарок, особливо в таких стресових ситуаціях, і коли ти маєш дуже багато часу і не маєш чим себе зайняти якоюсь роботою, яка тобі цікава. От. Це була смішна взагалі маніпуляція. Я просто чисто так посидіти з друзями, розказати, посміятися. Для мене це взагалі не грало ніякої ролі. 6 годин інтерв'ю найдовше, трошки більше 6 годин було. І тоді попалися такі інтерв'юери, які хоча б там вони не показували відверто свого негативного ставлення до мене. Тобто вони пробували так спокійно, виважено хоча б поговорити, бо бували різні. Одна чоловіка мене навіть била, тому що я знала, взяли перед тим дівчинку з моєї камери, і я знала, які вона буде питання ставити. І там була вона відверто, та ви там такі перетакі. Я знала, хто це така була? Ой, мразота якась денерівська. Понятно. Це човіха, яка дуже сильно схожа на жабу, і її дуже сильно дратувало, що перед нею стоїть висока, красива дівчина, яка в полоні брудна виглядає набагато краще, ніж вона в себе в ДНР. Тому це таке. Всього в мене було 6 інтерв'ю.
І найдовше було трохи більше 6 годин. Паблік одне потрапило? В паблік потрапило хвилина 20 секунд, хвилина 21 секунда, якщо бути точним, з одного з таких От інтерв'ю. те, що я цитував, якби, да? Так, решта всі. Все. Чесно, я завжди жартую про це, але я готова віддати ногу на відріз, щоб мені дали весь цей матеріал чисто поржати. Просто, якщо вони не змогли з цих інтерв'ю вставити, я більш ніж певна, вони подивляться цей випуск, вони щось та й придумають. Вони щось там перекладуть, щось виріжуть, але мені просто цікаво подивитися цей матеріал, бо це... там нема що виставляти насправді. Ти знаєш, у мене є... Скільки Вадим годин нагадає з Григоровичем? Більше 3 годин у мене інтерв'ю з Сергієм Григоровичем, 5 годин. З Сергієм Григоровичем, який розробляв «Сталкер», гру таку цікаву. Знаю його, він крутий дядько. Да, і зараз максимально допомагає всім, чим може. Дронами, там, бачу, дуже багато бусів його бачу постійно, хлопці. Бусами, всім, чим може, коротше. І в один момент йому було важко висловлюватись українською, і він сказав в один момент, а можна я скажу по-русски? Я кажу, то будь ласка. Все, вони цей момент взяли, і цей момент почали розганяти по своїм паблікам. Тобто, звісно, вони виріжуть те, що їм потрібно. Але я хочу наголосити, цей канал, він взагалі-то заблокований для перегляду в Росії. Спеціально. Вони знайдуть. Спецслужби мають. Просто саме цікаве, тоді, знову ж таки кажу, мозок працював прекрасно, ти сидиш і ти там я жодного разу не відповіла так або ні. Тільки повними реченнями, тільки зв'язано інтонаційно, щоб в мене все було, щоб вони не вирізали, щоб ніяким чином не демотивувати українців. Це для мене було основне завдання в полоні, для мене особисто. Знову ж таки, ти сидиш в повній дупі, треба знайти собі хоча б якусь мотивацію жити і поводити себе гідно. Все, моя мета, я приклад для України, помру буде дуже добре, тому що для всіх буде герой, не помру, значить треба буде думати далі. І для мене, я себе не сприймала як особистість, яка потрапила в полон. Я для себе давно вже такою перестала бути. Тобто я для країни все, я маю себе поводити, я представляю, і мені навіть русаки казали, ти ж розумієш, що, я була наймолодша жінка військовополонена. Але вони завжди казали, ти розумієш, що, хтось накосячить, получиш ти. Ми тебе сприймаємо, як найстаршу, як найголовнішу, як обличчя всіх жінок. Як відомо, так. Так. І тут знову ж таки, вони знали, що там повпливати на мене через мене безпосередньо не вийде, бо мені було все одно, мене били мені все одно, мене принижують мені все одно, тобто тиснуть все одно, але вони знали, що там тою ж самою колективною відповідальністю, тим, що там мені погрожували, що дівчат будуть через мене карати, то вони знали, що цим можна повпливати, плюс дуже сильно налаштовували дівчат проти мене. Там ситуація, що полковник ФСБшний підходить, так, мене викликають з камери, і прямо під вікнами колонії він викликає мене, кладе мені руку на плече і каже, що, подруга дней моїх сурових, все тепер у тебе буде хорошо в житті. Ти все зробила правильно. І все. А жінки сидять 24/7, жодної інформації. І тут хопа вкид. А пташка, виявляється, то заслана. І все, і хана. І там вже ходять історії. Я не думаю, що наші настільки тупі, щоб не розуміти цю... максимально просто грубу маніпуляцію. Коли ти сидиш в полоні, всі твої інстинкти падають до найнижчих рівнів. Це зрозуміло. Так. Кожну інформацію ти переварюєш з будь-яких і шукаєш ворога у всіх. І це, на жаль, дуже велика проблема. Коли я заходила в полон, мої хороші друзі сказали, мені не вір нікому. І це дуже мені допомогло, тому що на кожного є свої методи впливу. І треба бути максимально обережним і, так, на жаль, і є. І знову ж таки кажу, це жінки, їм дай поговорити. Та там хлопці не кращі були. Вони це сидять, легенди пускають, там такі. І ясно, що я про це чув, коли перший місяць, коли мене максимально принижували, я дівчат підтримувала, підходила там, коли мила коридори, підходила до дівчат, до віконечок, казала, дівчата, все буде добре, ми там їх навалимо потім. Вони бачили, що я позитивно завжди впливаю на моральний дух. І вони налаштовували, щоб мені і воно досі мені відгукується, тому що я читаю в коментарях, що а наші дівчата з госпіталя розказували, що ти з русаками спала за пиво. А я така думаю,
Все окей, добре, в цьому реченні прекрасно все. Добре, чого пиво? Я пиво терпіти не можу, я його на дух не переношу, мені навіть запах не подобається. Ну сказали би вже хоча б за текілу там, чи за винце, ну за шоколадку, ну чого пиво? Ну от як таке можна додуматись? І це русаки поширювали. В них було саме важливе розбити нас. Те, що вони роблять, як і в Україні в загальному, те воно дуже було гостро, бо це було дуже концентровано. І їхнє основне завдання, як із полоненими, так і взагалі з українцями, розділити, посварити і внести якомога більше зрадоньки, якомога більше всяких внутрішніх конфліктів, тому що, роз'єднавши нас, розбити просто отак. Ну так, в принципі, таке у них завдання, вочевидь, і було. Менше з тим повернулись ти з полону, ви поверталися, ти сиділа поруч з дівчиною, яка була вагітна, яка народила через 3 дні, як ти сказала мені це не та, з якою ти мене бачив. Коли ти мене бачив, це була інша дівчинка. Але вона теж була вагітна? Ні, вона не була вагітна. Вона була худенька. Вона ще схожа на мене. Її плутали зі мною, її постійно на допитах чмирили, бо думали, що вона Я просто вже можу зараз плутати, тому що там була дівчина Мар'янка, вагітна, чи вона ми там просто з нею сиділи разом в автобусі, коли ми їхали з Білорусі до нас. А потім я вже сіла з Оленкою, вона не була вагітна, а от Мар'янка Мамонова, вона була вагітна. Точно, Мамонова. Правильно? Так, Мар'янка, це просто найсвітліша, найпозитивніша дівчинка, яку я взагалі зустрічала. Вона завжди, я в полоні дуже любила торкатися до її животика, вона завжди, вона мега приємна, прекрасна людина, досі з нею спілкуємося, вона далі працює з полоненими, далі допомагає, далі їздить по світу. Вона просто неймовірна, донечка в неї прекрасна, народила вона через 3 дні після повернення з полону, і ми дуже щасливі, бо її дуже залякували, її саме більше це залякували, що заберуть дитину, тобто, що її відправлять в колонію до жінок, в яких є діти, і дуже багато на неї було тиску, навіть попри те, що були моменти, в яких там десь їй старалися дати більшу порцію, десь там, намагалися показати, що вони хороші. Тобто при їхніх можливостях принести їй одне яблуко в якомусь ФСБшнику, полковнику, це смішно. І при тому, що в Таганрозі з одної дівчинки ще знайомої моєї вибили дитину на 3-му місяці вагітності, просто її, в неї був викидень, її настільки били сильно. Тобто їхнє відношення до, і ця ж сама жінка, якій більше 60, яку били і заставляли там голою бігати по коридорах, в них немає там жінка, не жінка, в них їм байдуже. Але Мар'янка трималася гідно, для нас це була теж мотивація десь там Мар'янці якісь, десь там поділитися чимось. Вона дуже, дуже сильна, дуже приємна, світла людина, і, кажу, це, мабуть, найсвітліше, що зі мною сталося в полоні, це оцей животик, який вона постійно гладила, і, я бачиш, це окрема тема. Я намагаюсь не питати, кого, де, як саме били, чи били тебе, чи і яке саме було, який саме був примус, тому що на початку була така домовленість, що ми не говоримо з нашими полоненими, які повернулися, про це. Так? Тому що думали, що це буде впливати на тих, хто там ще є. Думали, що це буде впливати на тих, хто... Потім, ми не говорили. Інші журналісти почали про це говорити. Тобто виходить така ситуація. Якщо мені сказали, то я почув, що не говоримо. Комусь іншому, можливо, не сказали, а можливо, він не почув. Коротше, тут... Це питання і тих, хто запитує, і тих, хто відповідає, тому що, знову ж таки, хтось радіє, що його покажуть по телевізору. Тут, знову ж таки, не всі, не можна сказати, що всі, хто повернулися з полону, святі і безгрішні, так само, як сказати, що всі ЗСУ котики. Це просто частина суспільства. І є різні, знову ж таки, на нас був дуже важкий вплив, і всіх по-різному психіка спрацювала, тому тут не скажеш. Але, звісно, що ми знали в полоні, що там інтерв'ю наших звільнених вже побратимів і посестер впливають. Ми там чули багато моментів неприємних, які от русаки собі одну фразу якусь вихопили, і під час того, як тебе б'ють, тобі кажуть, що це за це. Але тебе якби і вчора били просто, і завтра будуть бити просто. А сьогодні просто, є в них, причина. А завтра тебе, там, чи післязавтра тебе б'ють за те, що в Великодень, і ти отримаєш по яйцях. Шикарно взагалі.
їм байдуже. Те, що вони роблять, просто уявити собі найжахливіший фільм про поводження з полоненими. Я читала і багато книг. До речі, і в полоні були книги про полон, це максимально даблкіл. Але все, що я читала, все, що я бачила по телевізору, все, що взагалі можна собі уявити, було в разів 5 сильніше. Те, що вони робили з нашими хлопцями, це просто жесть. І це неможливо, от просто здоровій психічно людині це неможливо усвідомити. Це не влазить в голову ніяк. Люди не вірять, що таке можна робити з людьми. Тобто ті методи, які вони застосовували, це максимально витончено. Я б до такого не додумалась. Те, що вони робили з хлопцями, саме більше страждали, звісно, це азовці. Саме більше. І, звісно ж, чоловіки. Вони дуже, дуже чогось люблять снайперів. Коли прилітає артилерією по Донецьку, вони дуже люблять танкістів і артилеристів, дуже люблять пілотів, коротше, вони всіх дуже люблять. І їм тільки дай причину. Щось йому бзікне в голову, і там було і сексуальне насилля, і були відрізані і були удари в і були приниження, були удушення, були підв'язування хлопців до стелі за стагани, тобто, і причому сексуальне насилля, всі випадки, які мені відомі, були по відношенню до чоловіків. І, тобто, максимальне приниження гідності в плані для жінок, те, що їх заставляли там купу разів присідати, віджиматися, це для наших людей, для українців це звучить, то це ж просто, люди не усвідомлюють, який це букет приниження, коли тебе повністю роздягають, заставляють бігати по коридорах, при тому всьому тебе максимально принижують, гноблять, б'ють, змушують дівчат виривати волосся на тілі пальцями, тому що якщо ти не вирвеш, тебе будуть. Тобто це такі маленькі нюанси, так, маленькі штришки до портрета, які, це все за одне інтерв'ю неможливо описати, все, що відбувалося з нашими. Рекомендую почитати Валерію Карпеленко «Суботіну полон». Вона там описала, але знову ж таки дуже багато речей вона, скажімо так, цензурувала, дуже багато. Але це просто жесть. Я просто кажу знову ж таки, хочу просто, щоб Червоний Хрест провідчував це на собі, або хоча б просто почув, як це ночами слухати просто крики, а потім, коли дівчата почали масово втрачати свідомість, тому що хлопці жили в бараках, дівчата жили в ізоляторі, тому що, нас же ж треба ізолювати, бо ми ж зараз почнемо всі кохатися швиденько, як тільки побачимо чоловіків. Ми жили в ізоляторі в жахливих умовах, а на другому поверсі над нами хлопців. І коли дівчата почали масово втрачати свідомість від того, що від цього волання був в одної син в бараках, в другої чоловік в бараках. І коли дівчата почали втрачати свідомість, їх почали мотати скотчем. І я досі не можу чути звук того, як скотч мотають, тому що їх мотали, і вони далі цілу ніч просто стогнали. І не було ударів. Їх мучили, їх катували. Ударів не було. Як їх били, як їх забили, потім трупи носили і казали, що серце стало. Тобто його б'ють цілу ніч, а потім в нього раптово стає серце. Тобто хлопці ломані, переломані, з кусками шкіри від... Як на суді, в мого друга вже звільненого, на суді заставляли цим шліфовочним, я не знаю, як це називається, оце, що шліфують метал. Шліфмашина є така. Так, шліфмашиною стирали татуювання йому, заставили його це робити самому прямо на суді, в судовому залі. То що взагалі можна говорити, те, що відбувалося в закритих камерах ночами. Це кожної ночі. Кожної. Те, що росіяни абсолютно, вони не те, що не люди, вони якісь антилюди просто. Це якийсь інший вид з невичерпаною жорстокістю. Вони ненавидять себе, вони ненавидять всіх навколо себе і
і тортури – це те, що у них застосовується завжди і постійно. Це єдине, що вони можуть зробити. Це єдине. Вони відчувають свою ницість, вони це розуміють. Коли вони знаходять парфуми, просто якісь там десь з дівчат знайшли на Азовсталі парфуми з Avon за 399 гривень. І і коли русак дістає, не русак, денер, дістає ці духи, каже, хороші духи. От коли Україна була, у мене такі були. І дівчата такі, в яких духи за 5 тисяч вдома в Маріку лишилися, там якісь шанельки, вони такі. От. Ну, тобто вони забирали одяг з хлопців, забирали взуття, в дівчат білизну забирали. Ну, тобто все. Вони настільки бридкі, вони настільки ниці, і саме цікаве, що вони це розуміють. Так. І вони нищать нас і нас, тому що ми кращі. Це єдине, що вони махали ставати кращими. Вони єдине, що можуть зробити, це вони зробити знають, нам що боляче. їм нададуть, вони вже пішли в добровільне рабство, да, давай так. Вони вже Причому знають, що максимально їхня доля – це стояти на колінах. Все. Для себе вони іншої не бачать, вони хочуть поставити на коліна всіх навколо. Ну, в них було таке питання до мене, а чого ти завжди посміхаєшся? От коли вони мене максимально принижували, мені було настільки чхати, чого ти завжди посміхаєшся? Що дурочка? Я кажу, це того, що я з цього гівна коли-небудь поїду, а ви ні. Безумовно, не можу не повернутися до запитання, що ж ти відповіла представникам Червоного Хреста, які питали в тебе за докази? От після всього того, що ти вже зараз розповіла про і перебування в полоні, що ж ти їм сказала все ж таки про докази і яких доказів вони від тебе хотіли? Я так і не з'ясувала, яких доказів, бо в мене почалася істерика. Я просто, перше моє питання, да ви, серйозно? Кажу, де ви були 4 місяці раз? Яких ви доказів хочете 2? Кажу, у мене пацани цілу ніч на очах, я це слухала цілу ніч. Це вам не докази? 50 обпалених, привезених з Оленівки, це вам не докази. Переломи в хлопців і дівчат, це вам не докази. Те, що дівчата частина поприїжджали безплідними, тому що нам срань якусь лили постійно в чай, і вона вваняла якоюсь херньою. Це вам не докази. Те, що хлопці, не можуть спати максимально, я не можу спати без максимально сильних снодійних, тому що ти прокидаєшся постійно, що ти від кожного скрипу шарахаєшся. Це вам не докази. Те, які приїжджають, що пацани мінус 50 кілограм приїжджають, це вам не докази. Ви взагалі в якому світі знаходитеся? Кого ви запитуєте? Де ви були? Що ви робите? Нащо вам ця інформація, якщо ви не користуєтеся, блін? Ну і все, і вони, вони злилися. Абсолютно те саме, ти зараз чітко передала ті самі відчуття, які були у нас у всіх після спілкування або під час спілкування з представниками МКЧХ. Так і я це ще й відчула на своїй шкірі, їхню бездіяльність. І от їхня бездіяльність – це дуже, боляче. Вони в коконі. Так, в такому живуть, вони не розуміють. Або вони роблять вигляд, я ще цього сам не усвідомив. Їхній кокон просто щільно прив'язаний до російського стебла. Вони не обмежені від цього. Чого? Вони ж ходять по наших колоніях, вони ж бачать ситуацію, вони дивляться новини. Вони все розуміють. Я не думаю, що там дебіли одні працюють. Вони все прекрасно розуміють, просто вони, це не те, що вони, я сліпий, я нічого не бачу. Вони все бачать, все розуміють, просто їм це вигідно, все. Дурачків вони просто включають, нас не допускають. Ти серйозно, ти що, Вася з вулиці, що тебе не допускають. Не допускають, чи ти не хочеш, щоб тебе допустили? Я знаю, вони, мабуть, проходять якийсь відбір. Так, ти кінчений моральний виродок. Добре, іди до нас. Ми чекаємо тебе в МКЧХ, правильно? Тому що якщо людина не кінчений моральний виродок, вона буде казати, що стоп. Це несправедливо, так це не має працювати. Якщо ми організація, яка виходить з паритетних якихось засад і Женевських конвенцій, то якщо ми поговорили з 10 українцями в російському полоні, ми тут маємо поговорити з 10 росіянами і навпаки. Ми не можемо тут збирати медичний консиліум для того, щоб допомогти російському військовополоненому через те, що в нього закололо в животики, да? І в цей же час знати, як українців натурально
і нічого про це не говорити. Так некінчений, неморальний виродок не може говорити. Так Ну може тут, говорити. тут знову ж таки риба гниє з голови. Я просто реально знаю, в мене є от подруга, яка зараз воює, і вона раніше була там медиком від Червоного Хреста на різних заходах. І я дуже сильно сумніваюся, що це там, тобто до всіх волонтерів сам відноситься, а саме от до верхівки може кончений виродок. Те, що трошечки нижче верхівки, це безвольна амеба, яка взагалі, тобто немає жодної ініціативи, і все, що їй цікавить, це просто виконувати накази, і щоб ввечері їй сунули кляп в рот. Я не знаю, що вони люблять. Добре, згоден. А Може бути ті, і хто таке. волонтерять, вони просто не мають права голосу і впливу жодного. Єдине, що вони можуть, це допомагати. Тобто ці волонтери, от які просто, от кажу, як медики, наприклад, допомагають, Це ти, вони ж, це ти говориш звичайні за люди. український осередок Червоного. Наприклад, так. Це взагалі, можна сказати, Вони не що це мають до просто нього інша... відношення. Да, Все, тоді зняли можна питання, сказати, так, що вони це інша виродки. організація. Все, окей, тоді тигра мене пробачить, значить вони виродки тоді всі. Український осередок Червоного Хреста, вони дійсно їздять, допомагають, евакуюють, допомагають з питною водою, з харчами, з евакуацією постраждалих, допомагають Але вони не пораненим. мечаться між собою там сильно. Вони десь по Женевським конвенціям чи десь на своїх, це потрібно просто викликати представника, до речі, користуючись можливістю, хто бажає з Червоного Приходьте, Хреста будь ласка. так, українського Ми саме. залюбки з вами поговоримо. Так. Я надам всі докази. Дякую, що завітала. Дякую за все, що ми сьогодні почули. Ще раз кажу, допомагайте на збір пташки. І дякую вам за перегляд і за поширення цього відео також. Дякую. Слава Україні! Героям слава!